Представники американської розвідки попередили кандидата у президенти США Дональда Трампа про ймовірну загрозу вбивства з боку Ірану. Про це повідомляє Reuters. Трамп був проінформований сьогодні в офісі директора національної розвідки щодо реальних і конкретних загроз з боку Ірану вбити його з метою дестабілізації і сіяння хаосу в США. Йдеться в заяві кампанії кандидата від республіканської партії. Зазначається, що загрози з боку Ірану посилилися за останні кілька місяців, тому урядовці США працюють над тим, щоб захистити Трампа і не допустити впливу на вибори. Водночас, екс-президент США написав у своїй соціальній мережі True Social про великі загрози його життю з боку Ірану, наголосивши, що зловмисники не мали успіху, але вони. Спробують знову раніше Пакистанець, підозрюваний у зв'язках з Іраном, не визнав себе винним за звинуваченнями щодо ймовірної змови з метою вбивства американського політика у відповідь на ліквідацію США іранського військового командира Касема Сулеймані у 2020 році, обвинувачений назвав Трампа потенційною мішенью, проте заявив, що не розробляв план вбивства кандидата в президенти США. Також сьогодні, 25 вересня, Голові словацького уряду Роберту Фіцом доставили конверт із кулею всередині. Лише нещодавно політик пережив замах. Про це повідомляє місцеве видання Актуеліті СК. Канцелярія уряду в коментарі Актуеліті СК заявила наступне. Ми можемо підтвердити, що конверт з кулею, адресований прем'єр-міністру Словацької республіки, був доставлений сьогодні до канцелярії уряду. Назначається, що конверт перевірили співробітники управління з охорони конституційних посадових осіб і дипломатичних представництв. Під час рентгенівської перевірки була виявлена саме куля. Цим питанням займаються поліцейські відповідного підрозділу підпорядкованого обласному управлінню поліції в Братиславі. Заявив про це речник обласної поліції в Братиславі Міхайл Сейф. Щодо замаху на Фіцу, я нагадаю, що 16 травня уряд Словаччини провів виїзне засідання після його завершення Фіцу звернувся до громадян, але в цей момент невідомий здійснив в його сторону кілька пострілів, внаслідок чого політик отримав серйозні поранення. І після госпіталізації голову уряду одразу прооперували. Втім, деякий час його стан залишався важким. Прогнози щодо одужання прем'єра були невтішні. Проте вже 31 травня його доставили з лікарні. Одному з міст додому в Братиславу на відновлення зловмисника, який здійснив вистріли, затримали на місці події. Виявилося, що це 71-річний письменник. І голова МЗС Британії назвав РФ мафіозною державою а Путіна порівняв із Рабовласником. Міністр закордонних справ Британії Девід Леммі жорстко розкритикував російського диктатора Владимира Путіна під час виступу в ООН. Він назвав Росію мафіозною державою. Про це повідомляє політику. Видання назвало промову Лемі палкою. Звертаючись до представника Росії, він заявив: Ми знаємо, хто ви. Критикують дії Путіна в Україні. Глава МЗС критикуючи дії Путіна в Україні. Глава МЗС Британії нагадав про рабовласницьке минуле. Він звинуватив російський уряд у грубому порушенні міжнародного права. Ваше вторгнення у ваших власних інтересах, тільки у ваших, щоб перетворити вашу мафіозну державу на мафіозну імперію, імперію, побудовану на корупції. Лемі зазначив, що говорить не лише як британець і міністр закордонних справ, а як темношкірий чоловік, чиї предки були поневолені. «Імперіалізм я впізнаю його, коли бачу, і я буду називати його тим, чим він є. Кінець цитати наголосив він. Туреччина оголосила про нарощування зусиль для припинення російсько-української війни шляхом дипломатії та діалогу на основі територіальної цілісності та суверенітету України. Про це йдеться у виступі президента Туреччини Реджепа Тіпа Ердогана на генасамблеї ООН у Нью-Йорку. За його словами, на третій рік війни в Україні ми все ще далекі від встановлення справедливого та міцного миру. Оскільки перегони озброєнь прискорюються, поле дипломатії поступово звужується. Ми й надалі збільшуватимемо підтримку зусиль із припинення війни шляхом дипломатії та діалогу на основі територіальної цілісності та суверенітету України. Він додав, що Стамбул продовжить ретельно виконувати положення Конвенції Монтре. Однак, також акцентував на неефективності ООН та закликав до реформування організації, зокрема і радбезу. Також на полях асамблеї ООН з Ердоганом зустрівся. Президент України Володимир Зеленський Зеленський у себе в телеграмі повідомив наступне ми зосередилися на нарощуванні двосторонньої торгівлі, інвестицій та економічної співпраці, а також участі турецьких компаній у відбудові України. Обговорили імплементацію формули миру з особливим акцентом на забезпеченні свободи судноплавства в Чорному морі та лідерській ролі Туреччини у відповідному пункті формули.